Далеко не щодня працівникам пера, диктофону, камери та мікрофону доводиться змінити свою звичну обстановку та попрацювати мечом Колесова. Ось такою дружною компанією медійники взялися за створення власного лісу у Новоград-Волинському лісництві. Тут для цієї справи підготували відповідну ділянку у 1,5 гектара. Тому, не гаючи часу, робота у майстрів пера закипіла не на папері, а на матінці землі. Головний редактор репортера Житомира Сергій Фещенко робочий агрегат лісівників тримає в руках не вперше. Відтак отримати трудових мозолів не боїться. Я вже третій рік сажу ліс, тому мені це набагато простіше. І я взяв цього меча і пішов садити. В принципі, тут небагато рухів треба для того, щоб садити ліс. Декілька рухів і саджаний, посаджений. Ідею лісівників вже шостий рік поспіль підтримує і журналіст «Житомирської хвилі» Олена Майданович. Каже, що біля землі працювати любить, це і сил, і позитивного мислення додає. Задоволення надзвичайне після того, як ми колись в кабінеті сидимо, колись пишемо різних людей, на різних заходах буваємо, а тут це просто тут відпочинок душі. Хоча іноді буває, як кажуть, кріпатура після таких занять. Цьогоріч тутешні лісівники планують посадити понад 300 гектарів лісу. Завдання по області куди більші. Лісівники взяли завдання створити лісових культур на площі 3120 гектар, це завдання весни. В даний час вже виконано 2912 гектар, це практично складає 90% від тих взятих весняних завдань. Кілька годин роботи і на запустілій ділянці з'явилося понад 8 тисяч нових сосен та модрин. Головний лісничий Новоград-Волинського лісгоспу переконує, таких відданих та активних помічників цінує. Тому за хорошу роботу відповідна і винагорода. Кожен з учасників акції отримав подарунки на згадку про посаджений ліс. І впевненість, що за майбутнє легенів нашої планети можна бути спокійними.